Ні в якому випадку не говоріть, що я вас розумію, чи все буде добре. Краще скажіть, що ви турбуєтеся. Як спілкуватися з військовими? Питання, яке найчастіше чує на консультаціях, розповіла психологиня-арт-терапевтка Хмельницького реабілітаційного центру «Адам Антей» Анастасія Палагнюк. Чи можна, наприклад, якщо вони щось розказують, допитуватись далі? Не розпитуйте те, що відбувалося на війні. Якщо все ж таки військовий має бажання з вами поділитися, ви його не перебувайте і уважно слухайте. Центр, назва якого у перекладі з латинської означає «незламні», у Хмельницькому відкрили 11 січня, розповідає його засновник, військовий капелан Олександр Халаїм. З його слів, безкоштовна психологічна і духовна підтримка, яку тут надають військовим і цивільним, є потребою часу. Досить часто я спілкувався з хлопцем, перебував з хлопцем там на полі бойових дій і бачу, наскільки війна змінює нас. Змінює не лише хлопців, не лише наших дівчат, які там воюють, але змінює кожного з нас, ми є інші. У центрі, зі слів директора, працюють 3 психолога, ще 2 консультують онлайн. Команду продовжують формувати, зараз шукають дитячого психолога. Спектр допомоги є повністю відкритий для всіх, від дітей до людей похилого віку. Навіть якщо ми не маємо якогось конкретного спеціаліста, тобто ми спілкуємося з особою, дивимося, яка є потреба, які є переживання, те, що є зараз її необхідно. І якщо не маємо ми тут на цьому місці спеціаліста, ми його шукаємо, просимо прийти через 2-3 дні і надаємо допомогу. Психологиня Анастасія Палагнюк працює з цивільними підлітками та дорослими, які мають затяжний стрес, тривожні розлади або переживають втрату. Лікує, розповіла, зокрема, мистецтвом один із методів – мандалотерапія. Показує, як змінювалося зображення внутрішнього стану однієї з клієнток. Коли вона малювала, наприклад, це, їй були певні моменти, що вона хоче рухатися, хоче розвиватися, але вона не знає, як це робити. Вона боїться собі довіритися. В часі самої консультації в клієнта піднялася трошки тривога, тому що для досягнення того, чого вона хоче, їй потрібно боротися зі своїми страхами. Після чого, коли піднялася тривога, нам її треба трошечки звільнити. От що вона відчувала, перенесла вона в такий спосіб. Зі слів Анастасії Палагнюк, звертаються до неї переважно дружини військових. Однієї консультації замало, каже директор центру, який у Німеччині вивчав травматерапію. Потрібно вилікувати тіло, потрібно навіть зрозуміти, де в якому місці знаходиться ця травма. Ми знаходимо це місце, ми знаходимо цю ситуацію, і потім за допомогою, наприклад, спочатку йде практики стабілізації, це є дихання, це є тілесні вправи, потім віднаходимо також ресурси, і потім вже проходимо певний курс лікування, який допомагає повернутися до нормального життя. Зі слів Олександра Халаїма, реабілітаційний центр є філією центру з довготривалим перебуванням, який влітку цього року планують відкрити в Шаровечці. Ярослав Антошевський, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.